І так, біологічний ритм. Щоб його більш використовувати раціонально, ці знаття, я змушений видати вам певну інформацію. Як східна медицина регулює ці поняття? Від 0 років до 10 – це категорія вітру. Дітки швидко бігають, швидко кричать. Не дай Боже, як захворіли, можуть швидко померти. Швидко розвиваються. Від 10 до 20 – категорія вогню. Тож йде швидкий розвиток дитини, ростуть, набирають маси, розуму. В них бурно починає працювати ендокринна система. Маса бажань, маса сподівань, конфліктні, як правило, той період. Жар, все ж, вогонь, горить, все ж, хочеться вже все і зразу. Це від 10 до 20. Від 20 до 30 йде категорія жару. Людина вже назбирала якусь інформацію, вже має якийсь досвід, якісь знання. Буйство гормонів трошки менше. Вже вони більш плавно йдуть, нема таких бурних бажань. Не у всіх часом бувають і винятки. Це наші 20 до 30. Від 30 до 40 категорія вологи. Людина може трошки вже набирати маси, тому що жир – це волога. Вона вже починає більше обдумувати свої дії, свої поступки, мислить. Тому що до категорії вологи східна медицина відносить мислення. Людина, яка мислить, вона вже трошки тривожиться більше, починає обдумувати свої речі, прогнозувати. Це категорія вологи. Від 40 до 50 – категорія сухості. Людина вже так бурно не розвивається. В неї з'являються вже якісь жорсткі правила поведінки. Вона вже більше вперта, бо впертість теж відносить до категорії сухості. В неї якісь вже з'явилися певні коло друзів, вона вже тяжко вступає в нові контакти, тобто вже категорія сухості. І якісь деякі органи і системи також починають зменшувати свою функцію. Від 50 до 60 – категорія холоду. Людина робиться мудрішою. Вона вже не просто обдумує, вона вже мудро приймає рішення. В більшості випадків, скажімо так. Одночасно це холод, це і страх. Вже з'являється страх за своє здоров'я, за здоров'я близьких, за їхнє майбутнє. Тобто мудрість, страх – це категорія холоду. Одночасно можуть з'явитися і хвороби холоду. Це камінчики, це остеохондроз. І таким чином людина балансує своє місце в суспільстві. Далі, від 60 до 70 знову категорія вітру. Як нас на Україні жартують, старе як мале, що не подумає, то скаже, що не побачить, то попросить. Це такий жарт. Але, якщо в цей період людина, яка займалася до того, якісно розумовою діяльністю, інтелект неї потужний, то в цей період, як правило, можуть з'явитися нові думки. Вчені, які займаються, в них з'являються дуже оригінальні теорії. Вони дуже інтенсивно використовують свій головний мозок для роботи. І такі ж бажання з'являються, як в юних людей. Бажання контактів, розмов, інтенсивне використання своїх знань. Від 70 до 80 знову категорія вогню. Яскравий приклад, зараз йдуть вибори в Сполучених Штатах. Ви подивіться, які кандидати з яких вікових категоріях претендують на пост президента. Тобто категорія вогню. Появляється знову бажання, часто вони нестримні, не завжди вони контрольовані. Якщо у людини є потужний інтелект, то вона їх використовує розумно. Якщо ні, може швидко згоріти. І в той період люди починають більше хворіти і можуть мати неприємності по здоров'ю, якщо вони вчасно не натиснуть на тормоз. Оце таке поняття ми продовжуємо біологічних ритмів. Знову ж по хворобах. Всі хвороби мають певний біологічний ритм. Вони не появляються раптово. Хіба хтось йшов, послизнувся, впав, зламав ногу. Це раптово. Так же само хвороби проходять певні біологічні ритми. Категорія вітру, як правило, ми не дуже на неї звертаємо увагу. Якісь появились симптоми, щось якась дрібничка,
проходить. Ну, якщо ви звернулись до лікаря, який знайомий з певною методикою, він може вам сказати, що у вас прогностично можуть бути такі проблеми. У мене були випадки, коли я пацієнтам говорив, що у вас можуть бути отакі проблеми. Доктор, та мене нічого не турбує. Приходить через пару років доктор, це ви мені наврочили, ви сказали, я тепер маю такі проблеми. Ну, це такий жарт, але це правда. От. Друга категорія – це категорія тепла. Хвороба вже починає проявлятися. Пацієнт вже турбується, щось його вже турбує. Він звертається, як правило, вже до лікаря. Категорія вологи. Хвороба вже розквітає. Вже появляються затяжні болі, дискомфорт. Ну, залежить від якої хвороби. Якщо це гіпертонія, то тиск вже високий. Тримається довго. Ну, інші хвороби. Тобто, воно вже, якщо є больовий синдром, то він затяжний, нудний, погано знімається. Далі категорія сухості. Хвороба хронічна, запущена. Якщо це шлунок, то це вже не просто гастрит, це вже буде ерозія або навіть і виразка шлунку. Якщо це проблема з судинами, то там вже будуть бляшки, які осіли і вони тверді. Ми бачимо тепер на УЗД, є бляшки м'які, є щільні. Це вже сухість, категорія сухості. І, як правило, якщо є хвороби, які супроводжуються больовим синдромом, пацієнт же вимагає серйозного медикаментозного знеболюючого лікування. Болі затяжні, вимотуючі, нічні болі. Далі йде категорія холоду. Якщо це виразка шлунку, дуже велика ймовірність, що вона може переродитися в рак. Якщо це категорія остеохондрозу, то сильний больовий синдром, пацієнти починають вживати багато медикаментів, щоб знімати біль, і сидять, як кажуть, на іглі, тобто багато вживають лікарств. Якщо це хвороба зацікавлена судини, там де бляшки, це велика ймовірність інфаркту, інсульту. Якщо це у вас геморой, то це може бути вже і рак. Тобто треба вчасно звертати на свої відчуття, розуміти, що хвороби проходять певний біологічний ритм, всі, за винятком випадків екстремальних. І якщо ви вчасно звернулись до лікаря, отримали лікування, ви цю хворобу перериваєте і практично здорові. Найтяжче лікувати ті хвороби, які йшли до категорії сухості і холоду. Все-таки, я спираюсь на свою статистику, ті пацієнти, що мають остеохондроз, хронічні радикуліти, запалення тих же суглобів, які йдуть за рахунок пошкодження нервових волокон. Якщо пацієнти звернулися до мене вчасно, використовуємо різні методики, то результат є досить непоганий. Навіть тоді, коли часом розумієте, думаєш, не може бути вік такий, така хвороба, і воно посувається. Тому що пацієнт став, прийшов, прийняв рішення і щось вирішилося. Це повинно включати медикаментозну терапію, спосіб життя міняється, вплив методикою суджок, іншими методиками. І тоді ми маємо стабільний, добрий результат. Що ще можна сказати про біологічні ритми? От такий варіант, клімактеричні проблеми в жінок. Є певний біологічний ритм. Дозрівають яйцеклітини, коливається гормональний фон в організмі жіночому. І жінка має менструальний цикл. Все більш-менш нормально. Проходить певний період. Кількість яйцеклітин виснажується в яєчниках, і вони не працюють. А мозок продовжує оцей маятник. Він коливається і виробляє гормони. Тік-так, тік-так. Жінка жаліється на припливи жару, скачки тиску, тривожний стан, емоційний стан, роздратування. Тому що мозок – це гігантська ендокринна залоза, і він постійно, оцей біологічний маятник, там коливається і виробляє. Якщо ми це зрозуміємо, і не будемо просто збивати тиск, бо жінка прийшла, як в мене сьогодні було 160/100, жінка молода, вроді би не повинно бути склеротичних змін, скаче. Розпитуєш, говорить, так, є певні проблеми гінекологічного характеру. І якщо ми
можемо вплинути на мозок, а ми можемо вплинути, використовувати методику суджок, то ці прояви є набагато слабші і вони дають добрий результат. Щоб ви запам'ятали, в нас постійно йдуть коливання в організмі, біологічний ритм. Трошки будете усвідомлювати, будете мати менше проблем. Все, до побачення, підписуйтесь на наш канал, посилайте лайки, якщо вам сподобалося. До зустрічі!